Рада вітати вас на Центральному. Про зміни у погоді розкажу вам я та українські синоптики. Отже, 1 березня в Україні очікується похмура дощова погода. Можливий сніг, подекуди ймовірні прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 3 до 10 градусів. Переважатиме південний поривчастий вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію в кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 5 до 8 градусів. Термометри у Вінниці та Кропивницькому зафіксують 6-8 градусів тепла, плюс 5, плюс 7 буде у Черкасах. На півдні країни пануватиме сонячна малохмарна погода. У Запоріжжі пройдуть дощі зі снігом. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 5 до 9 градусів. Термометри у Запоріжжі зафіксують 5-7 градусів вище нуля. Від 7 до 9 тепла буде у Миколаєві. В Одесі, Херсоні та Сімферополі в день повітря прогріється до 6-8 градусів. На сході країни литимуть дощі, можливий сніг. У Дніпрі ймовірні прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 4 до 7 градусів. Отже, термометри у Дніпрі покажуть 5-7 градусів тепла. Плюс 4, плюс 6 буде у Донецьку, Луганську та Харкові. На заході України триватиме негода, дощі пройдуть зі снігом. Температура повітря загалом коливатиметься від 5 до 10 градусів. Термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку зафіксують 6-8 градусів. 5-7 тепла буде в Ужгороді. Вдень у Чернівцях 8-10 тепла, 5-7 у Рівному, Тернополі та Хмельницькому. На півночі України метеорологи обіцяють хмарну з проясненнями погоду без опадів. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 3 до 6 градусів. Термометри у Житомирі та Чернігові зафіксують 4-6 градусів із позначкою плюс. 3-5 тепла буде у Сумах. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині пануватиме сонячна малохмарна погода. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 1 до 5 градусів. Про погоду Полтавської області детальніше. Температура повітря у Миргороді коливатиметься від 3 до 5 градусів. Плюс 1, плюс 3 буде у Диканці та Чутовому. 2-4 вище нуля очікується у Зінькові та Гадячі. Переважатиме малохмарна погода. Термометри у Пирятині, Лубнах, Кременчуці та Кобиляках зафіксують плюс 3, плюс 5 градусів. Від 2 до 4 вище нуля буде у Глобуному. День буде погожим, ясним. Синоптики для Полтави прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Можливий сніг. Термометри по місту вночі зафіксують 1-3 градуси морозу. Від 4 до 6 тепла буде в день. У Києві у неділю 1 березня очікується малохмарна погода. Температура повітря у столиці вночі коливатиметься від 2 до 4 градусів нижче нуля. Вдень має бути від 4 до 6 тепла. Переважатиме південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. У перший день першого весняного місяця за стихійно сформованою традицією відзначається Всесвітній день котів. Бажаю всім котикам та кицюням мати свій м'який куточок, смачну їжу і дбайливих господарів. Я прощаюся з вами, щоб зустрітися знову в студії Власміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».